Я думав, що буде легше, а стало тяжче. Коли в армії служив, ну, якби, поняття було одне – вижити, а тут треба не тільки вижити, а ще й прожити. Олексій Хомчинський ще у 2014-му з перших днів неоголошеної війни на Сході за внутрішнім покликом пішов захищати рідну землю. Я був по мобілізації з 14 по 15 рік. У 15-му році з мобілізації звільнили, зі станиці Луганської нас звільняли в 15-му році. І я приїхав додому, рішив попрацювати знов дальнобійщиком. Почав їздити, ну, я зробив буквально два виїзди, і я не знайшов взагалі язик, як це сказати, з бізнесменами. Трохи взгляди в нас були другі, і я пішов, підписав контракт, пішов далі служити. Окрім обов'язкової строкової служби, Олексій віддав 4 роки війні. За цей час, розповідає, погляди на життя змінились кардинально. Зі Збройних сил звільнений за станом здоров'я, але не за станом душі. Не на камеру ділиться, що й досі допомагає побратимам, але вже як волонтер. Каже, спершу було важко звикнути до буднів не на передовій. Проте з часом чоловік все ж вирішив спрямувати свої сили та витримку у спорт, яким займався в минулому. Знайшов себе з дітьми, це позитивна енергія, коли ти з ними займаєшся, десь їздиш на змагання, вони виграють якісь досягнення, то радуюся і мені здається, від цього життя продовжується. На відкриття спортивного центру фізичної підготовки, де культивується вільна та спортивна боротьба, Олексія надихнув його син. Той почав займатися спортом, коли тато був на війні. Над назвою довго не думали, використали позивний героя під час служби. Я раніше займався в своїй школі боротьбою, ну і він каже, давай, може, спробуємо. Я кажу, ну, я його зразу підтримав, дуже обрадувався. Що, ну, не в кожного є такий тато, як в мене. Завдяки мрії, військовій дисципліні та відданості улюбленій справі, за майже 2 роки існування тренувального центру серед вихованців уже є перші чемпіони області. Він нас був на війні, він розказує приклад, як треба бути до кінця, і я мотивуюся і повторюю, як він до кінця працює. Я йому вдячний, що він з мене зробив чемпіоном області, і за нього я виграю, він мене добре тренує. Слово «не можу» озвучувати у цьому залі заборонено. Якщо ж хтось правило порушить, на нього чекає мотивуючий діалог з роз'ясненням або ж покарання у вигляді присідань. Спортсмени кажуть, окрім фізичного навантаження, отримують надзвичайну моральну підтримку від наставника. Підтримка тренера мені найважливіше на змаганнях. Він мене підтримує, каже, що робити, коли я на килимі борюся. Він каже, дивіться, ви головне не бійтесь, я вас вірю всіх. Ви всі можете себе показати. Знайти себе, мотивувати інших та ніколи не опускати рук. Олексій не вважає себе героєм, каже, такі речі під силу кожному. Головне – захотіти.